До контактного центру надання безоплатної вторинної правової допомоги у Сумській області дуже часто звертаються з питаннями щодо заподіяння домашнього насильства, як діяти в тій чи іншій ситуації. 1 січня 2018 року набрав чинності Закон України про запобігання та протидію домашньому насильству. Що ж це таке домашнє насильство? Згідно вказаного закону, домашнє насильство – це будь-яке діяння, яке може проявлятися у дії або бездіяльності, спрямоване на заподіяння економічного, психологічного, сексуального або фізичного насильства, що вчиняється у межах сім'ї, серед родичів, а також серед осіб, які не пов'язані з собою будь-якими зв'язками, але фактично проживають за одним місцем проживання і ведуть спільний побут. Законодавство України розподіляє домашнє насильство на 4 категорії. По-перше, це економічне насильство, яке проявляється у вигляді позбавлення засобів до існування, коштів, виселення із житлового приміщення, інших заходів економічного характеру, які можуть вчинятися кривдником відносно до постраждалої особи. Психологічне насильство, яке проявляється у цькуванні, образах, інших діях, які принижують честь і гідність особи. В сексуальному насильстві, яке проявляється у примушуванні до вступу у статевий контакт. І у фізичному насильстві, яке проявляється у заподіянні побоїв, штурханах, кусаннях і інших впливів фізичного характеру. Отже, куди звертатися у випадку фіксування факту вчинення домашнього насильства? Законом України про запобігання та протидію домашньому насильству передбачено перелік осіб, уповноважених органів, які мають право здійснювати облік і фіксацію заяв про вчинення домашнього насильства. По-перше, це районні міста державної адміністрації, виконавчі органи сільських, селищних, міських рад. По-друге, це органи національної поліції. Крім того, до цього переліку належать суди, а також інші спеціальні органи, створені спеціально для запобігання і боротьби протидії домашньому насильству. Отже, у випадку вчинення домашнього насильства ви можете звернутися до будь-якого з перелічених органів, зокрема у Національну поліцію, із відповідною заявою. Після отримання даної заяви уповноважені особи здійснюють реєстрацію факту шляхом внесення до Єдиного державного реєстру випадків вчинення домашнього насильства та насильства за ознакою статі. Даний реєстр ведеться спеціально для того, щоб фіксувати і обліковувати випадки домашнього насильства. Доступ до цього реєстру мають всі уповноважені органи. До даного реєстру включаються відомості про заявника, про постраждалу особу, про кривдника, про заходи, які вчиняються по факту внесеної заяви, і інші відомості, які стосуються до цього факту. Варто зазначити, що відомості про заявника і про постраждалу особу до реєстру включаються виключно за їх згодою. До якої ж відповідальності можуть притягуватися кривдники за вчинення домашнього насильства? Крім загальної адміністративної кримінальної відповідальності, кривдники за вчинення домашнього насильства можуть притягуватись до спеціальних видів, спеціальних заходів впливу, які передбачені Законом України про запобігання та протидію домашньому насильству. Перш за все, це терміновий заборонний припис, який висовується органами Нацполіції, які виїжджають на виклик, у випадку, якщо є заява від постраждалої особи або за їх власною ініціативою, якщо вони, оцінивши всі ризики, вважають за необхідне винесення термінового заборонного припису. Терміновий заборонний припис забороняє кривднику знаходитись в одному приміщенні із постраждалою особою, або зобов'язує його покинути це приміщення, або будь-якими способами забороняє контактувати із постраждалою особою. Слід зазначити, що терміновий заборонний припис може діяти до 10 діб. При цьому, незалежно від того, чи є особа власником приміщення чи ні, він до неї може бути застосований, якщо був зафіксований факт домашнього насильства. Наступним видом спеціального захисту є обмежувальний припис. Обмежувальний припис видається судом за заявою постраждалої особи,
або іншої заінтересованої особи, зокрема законного представника, опікуна, піклувальника тощо. Після розгляду питання про винесення обмежувального припису суд приймає рішення про зобов'язання особи покинути місце проживання постраждалої особи, про заборону їй наближатися на визначену відстань, про заборону розшукувати її, контактувати з нею, інші заходи, які можуть бути визнані судом такі, як доцільні. Крім того, щодо кривдників можуть бути застосовані такі заходи, як взяття на профілактичний облік, що заключається у проведенні з ним відповідної роботи, а також проходження спеціальної програми для кривдників, яка забезпечується державними адміністраціями або органами місцевого самоврядування.